за мужність і героїзм, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність українському народові, військовій присязі, незламність духу, зразкове виконання військового обов'язку та високий професіоналізм, проявлені в умовах збройної агресії Російської Федерації проти України, наказую. Як тільки появлявся гул вертольота, а гул у лісі він розпочинається до 10 кілометрів, ми висувалися і займали позицію вже безпосередньо спусковим установом. Робили пусти тільки тоді, коли старались, будемо говорити так, розуміли, що це буде враження. По моїм підрахункам було 4 збитих і 1 пошкоджений. Як почалася зачистка бабушкиного саду, ми з розвідкою ще одного підрозділу запускали дрони і дали коритіровку і спалили 12 танків. Була ворожа колона техніки, там було 3 танка, 2 БМП, рухалась в нашу сторону. Першим пострілом підбив ворожий танк Т-72. Потім вже по моїй команді видвинулися мої побратими теж на танках. І ми так добряче всипали цим кацапам, розбили всю їхню колону. Емоції зашкалювали, тому що, блін, розумів, що ми б'ємо ворога, блін, ми танкісти. Дуже було класно, сподобалось. Народження для мене не важливе. Важливо, щоб був мир у країні. Я не за нагороди на війні. Якщо ворог прийшов до мене в хату і зі зброєю, то він від зброї і помре. Давай, пятерочку, давай. О, красавчик. Це вам на згадку. Дякую.